І тебе зніму. Не гу. Не хватало мене. Так, зараз ми провіримо. Убога хата вбита, далі нікуди. І що ж тут? О! Стовдеповський. Сумочка така була колись. Тут теж любили випити. Ось такі. Вбита. Нема нічого хорошого. Якийсь інтересний. Тут сволок нетронутий. Нічого хорошого немає. Що цікаво? Бита далі ні.